Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про історію святкування Різдва 25 грудня і 7 січня. Але спершу пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Суперечки про те, коли святкувати Різдво в Україні, палають уже давно. У Європі та інших країнах це свято відзначається 25 грудня, а в Україні – 7 січня. Як, мабуть, ви вже знаєте, Православна Церква України дозволила святкувати Різдво 25 грудня за умови, якщо парафіяни храмів висловлять таке бажання. Відповідне рішення ухвалив Синод Православної Церкви. Дата святкування Різдва в Україні в останні роки стала дискусійним питанням. Насправді і православні, і католики святкують Різдво Христове в один день – 25 грудня. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна. 25 грудня в Римській імперії традиційно відзначали одне з найважливіших свят – Непереможного Сонця. Щоб зменшити вплив язичницького свята, цього дня почали відзначати День народження Правдивого Сонця – Ісуса Христа, кажуть деякі історики. Існує твердження, що дуже давно Юрій Цезар запровадив календар практично такий самий, як сучасний, юліанський. Календар виявився не зовсім точним. Насправді, Земля робить оберт навколо Сонця на близько 12 хвилин повільніше, ніж думали давні римляни. Календар почав зміщуватися. За 1500 років юліанський календар відстав аж на цілих 10 днів. Неподобство, подумав папа римський Григорій XIII і затіяв реформу юліанського календаря. Папа Римський наказав деякі роки, які раніше були високосними, вважати невисокосними. Цим суттєво зменшив розходження до 26 секунд на рік. Щоб компенсувати відставання, він наказав навіть пропустити 10 днів. І у 1582 році одразу за 4 жовтня настало 15-те. Реформований календар назвали Григоріанським. Але не всі країни перейшли на новий календар. Зокрема, на українській землі жили за старим – юліанським. Та під час революції Українська Народна Республіка перейшла на новий григоріанський календар. Більшовики теж запровадили його. Але не церква, яка трималася традиції. Склалася ситуація, що звичайні люди почали жити за новим стилем – григоріанським календарем, а церква продовжувала за старим – юліанським. Неточність церковного юліанського календаря за роки поглибилася. Зараз вона становить аж 13 днів. Тож, коли католики і велика кількість православних святкують Різдво 25 грудня за григоріанським календарем, то за юліанським – це тільки 12 грудня. Тож, коли на юліанському церковному календарі нарешті настає 25 грудня, то на григоріанському, за яким живе більшість світу, вже 7 січня. Для багатьох українців Різдво 7 січня є обов'язковою сімейною традицією і пов'язане з приємними дитячими спогадами, від яких віруючі не готові відмовитися. Існує теж велика частина українців, які хочуть відзначати Різдво Христове в той самий час, що відзначають більшість західних країн, тобто 25 грудня. Для мене святкування Різдва 7 січня є більш зручнішим по тій причині, що зможу святкувати це свято два рази – з польською та українською родиною. Але, незважаючи на це, я за те, щоб впроваджувати в житті зміни. Якщо ми очікуємо чогось нового, то для цього дуже часто треба бути готовим відмовитись від старого. Але, звісно, кожен має право на свою думку. Цікавить, яку дату святкування Різдва Христового обираєте ви – 25 грудня чи 7 січня? Хоч дивлячись на ситуацію, яка відбувається в Україні, мабуть, більшості людям взагалі не до святкування. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!